членів комісії у конфлікт інтересів, склав повноваження Забишний. Василь Іванович, до нас надійшло дві заяви на, мовно кажучи, його місце. Це зачитаю, які. І від виконуючого обов'язки генерального директора Єгорова. Черничку Валентину Івановичу. Хто-то? Кого вони представляють? Ким вони працюють? Черничку Валентину Івановичу. Це ж не наше питання. Це голова ради має змінити. Просто на комісії ми можемо рекомендувати когось. Голова там написав, щоб ми розглянули на комісії, дали свої. Це каже, кого ви рекомендуєте, то ви. А це вже комісія, да, Сергій Тимофійович? Товариство, які будуть пропозиції по дати рекомендації голові обласної ради по тому, кого включити? Ще раз почитайте, будь ласка, Юра. Президії обласної члени комісії погоджені. Пропонує голову профспілкової організації підприємства «Воробець» Таїсію Олександрівну і від генерального директора пропонує Черничку Олександру Івановичу. Які будуть пропозиції? А як формувалась комісія, ви можете повідомити чи ні? Голови обласної ради. З головами постійних комісій погоджено кандидатів? Не передбачено положенням нашим погоджувати. Це вашим положенням, нашим було передбачено. Це вами передбачено. Чому не корупцією займатися, Сергій Тимофійович? Давайте це товариство підприємство. Це власність наша і наших дітей. Оля, це результат того, отих змін, що ви повносили. І те, що ви причетні до цього. Я тобі це офіційно заявляю. Товариство, які будуть пропозиції по цих двох кандидатурах подати? Моя пропозиція. Пропонувати голові обласної ради до складу комісії включити голову поспілкового комітету водоканалу, як прізвище. Робець Таїсію Олександрівну. Дякую. Які ще будуть пропозиції по... Від громадськості. Та включені. Хто? Бог. Один. Оце і все. А чого один? Які ще будуть пропозиції? Бог. Ні, Сергій Тимофійович, що ви смієте? Слухайте. А? Волков, так? А, Костя Волков. Ну, Волков один, що він один, Волков. Потім корупціонер, так. Ні, а ти знаєш, то ви слухайте, Волков. Цих людей, те, що пропонують за місто Забишного. Я половину взагалі не знаю цих людей. Ні, маю на увазі те, що пропонується. Не поможе. А від комісії... Давайте, хай депутатська комісія розглядає. Погоджувалися з комісією? Звісно, погоджувалися. Землю водоканалу. Я хочу провести комісію по ЖКХ, мовно кажучи, на цьому тижні. І включити одне із питань порядку денного по... Я призначив на 25 число, на середу. Ну, чи коли потрібно? Нормально. Нормально, я думаю. 25-му проводимо комісію, розглянемо. Це по якому питанню? У нас заміна відбулася з Забишним, в зв'язку з конфліктом інтересів, подав заяву виключити його з комісії. У нас на дві кандидатури від колективу когось, чи від профсоюзів, чи від колективу. Тому є пропозиція нам направити на комісію по ЖКХ, і нехай вони нададуть свої пропозиції до голови обласної ради. Хто за? Голова включена. Проти? Утримались? Ну, дякую. Переходимо до основного нашого пункту порядку денного. Це відкриття пакетів і заяв. Так тоді ж, якщо ми переносимо комісію, змінюємо склад, ми не даємо можливості цій людині приймати участь в розкритті пропозицій. Ми ж це розуміємо і не ні.
Ще раз нагадаю, що склад комісії затверджує голова обласної ради своїм розпорядженням. Ми нічого нікому не додаємо. У нас є кворум, ми проводимо засідання. Та конфлікт інтересів є всередині комісії. Господа, прежде чим ми перейдемо до нашої повістки дня, я в руках держу протокол номер 1 засідання комісії з конкурсного відбору, по об'явленню, по которому ми будемо зараз смотрити. Підпис голови комісії господина Ханко відсутствує. Оригіналу підпису. Скажіть, будь ласка, за що ми зараз будемо голосувати? Ви підтримуєте то об'явлення? Ну, те, що ми голосували тоді на комісії, я ж голосував. Де ваша підпис? Чому такого нема? Дали на підпис, дали всім на підпис. Ви повинні останнім підписати, як голова комісії. От і зібралась комісія. Це голосувала. Це буде підписано на екземплярі Волкова. А ще є. Так, а чого ви тоді зібрали, скажіть? Дату поставте. От я ж бачу, що про голос сидить корупціонер, значить вже корупція відразу є. Це відразу все зрозуміло. Жалко, що ще Валери Гавновоза немає. Позови до цього, що на шостому поверсі сидить, який вже гемор. Так, виходить, якщо у нас виходимо одні квіти, виходимо другі, то склад комісії виходить недійсний. Недійсний. Засідання зараз швидко проводить. Тобто, ліпо ми повинні вивести. А що значить не слухати? Ви знаєте, що з тим же положенням у нас є, до речі, і голос. Шановні, так якщо ви як член комісії, я вам заявляю, як член комісії, якщо ви зараз ініціюєте не слухати, то довіри до вас немає. Як до члена комісії. Ви тут мібусобойчик, ми не дамо вам користи. Це не землю міста красти, понятно? Це комунальний підприємство. Шановні, є факт. Яке є власність громади? Правоохоронні органи з фактами. Слухайте, ми знаємо ваші корумповані правоохоронні органи. Ви знаєте. Він не приймає. 8 вибрає. А от і все, касарший, швидкий. Ми повинні після часу вивести і тоді проголосувати, щоб кількість людей... Наскільки я зрозумів, що там питання не в тому, щоб вивести. Він сам написав заявлення. Конфлікт інтересів. Тут конфлікт інтересів. Питання в тому, чи представника профспілки, чи представника підприємства вводиться, так? Правильно. Моя думка, якщо був представник підприємства, то представника підприємства. Ви ж не Це номерна може знайти якусь помилку, повідомити комісії і забракувати кандидата. А так ви його позбавляєте такої можливості. Надайте слово, пане Анатолій. Дайте мені слово. Я колектив. Дайте слово людині. Трудовий колектив вернувся до президії профспілки, щоб включити в комісію, на конкурсну комісію, голову профкому Горобець Таїсію Росатову. Ми направили від президії на голову обласної ради Біленького такого листа. Ну є лист, значить є лист, розглянула голова адміністрації. Чекайте, яка це комісія вже розглянула? Якщо ми 10 чоловік проголосуємо за Цінка, все одно включає голова обласної ради. Щоб не було ніяких претензій, ми відправили на комісію по ЖКХ обласної ради. Ми на свою комісію розглянемо, подивимося свою пропозицію голови обласної ради. Медовідка, що це? Медовідка, сертифікат наркологічного огляду про відсутність судимості. Можна гроші? Добре, мікрофон розмовляють. Особистий листок, зроблений кадр. Це фактично зараз представника трудового колективу усунули від роботи комісії. Чекайте,
Ми не маємо права когось призначати або когось виключати. Але чекайте, є Віктор Володимирович, зриває роботу комісії, але мовчки. Слухайте, Ханко, ви представник свободи чи кого ви представник? Копія трудової книжки. Тому що він всіх своїх луганських. Згод на обробку персональних даних. Копія дипломів. Це в нас Гапічка. Давайте хоч громко фамілію. Гапіч Євген Анатолійович. Євген Анатолійович. Ви зараз просто перелік документів, а далі... Давайте, є процедура, будь ласка. Ви наблюдайте потім, якщо щось не так скажете. Слухайте, ви пояснюєте, так, хорошо? Процедура. Ви вже порушуєте процедуру. Ви вже її порушуєте, будь ласка. Як ви кажете, наблюдайте за процедурою. Як ви кажете, рот не затикайте, членам кажуть. Успокойтесь, хто затикає. Військовий квиток. Попередження про спеціальні обмеження для посадових осіб, юридичних осіб публічного права. Декларація. Копія паспорту. Копія ідентифікаційного коду. І біографічна довідка. А почитай біографічну довідку. Повна вища освіта в 97-му році закінчив Донецький інститут підприємництва за спеціальністю менеджмент у виробничій сфері за спеціальністю економічного права забезпечення господарської діяльності, отримав кваліфікацію спеціаліста, економіста, юрисконсульта. У 2007-му закінчив Донецький національний університет за спеціальністю правознавства, отримав кваліфікацію магістра з правознавства. У 2012 році закінчив Донецький національний технічний університет за спеціальністю електричні системи і мережі. Отримав кваліфікацію спеціаліст з економічних систем і мереж. Трудова діяльність. 91 рік навчався. 92-й. Електрогазозварщик ДП «Донбас Енергоремонт», 94-й – юрисконсульт у місті Рівному, 95-й – юрисконсульт в іншому підприємстві в місті Рівне, 96-й – юрисконсульт «Донбас Енерго» Горлівка, 98-й – начальник договірно-правового відділу ВАТ «Донбас Енерго» Горлівка, 2002-й – начальник договірно-правового відділу ТОВ «Східна Енерго» Кураховська, СО Кураховська, місто Донецьк. 2005-й – начальник юридичного відділу «Перший радник» місто Донецьк. 2007-2008-й – директор справового забезпечення ВАТ «Донецькобленерго» Горлівка. 2008-2013-й – перший заступник директора справового забезпечення ПАТ «Донецькобленерго» місто Горлівка. З 2013 по 2016 – директор справових забезпечень ВАТ «Донецькобленерго» Краматорськ. З 2016 до цього часу – заступник директора департаменту справового супроводу відносин з контрагентами та договірної роботи місто Київ. Так зараз іде на посаду водоканалу керівника чи на юрвідділ водоканалу? Чи там з документами щось там? Він на юрвідділ іде, чи що? Сергій Тимофійович, всі документи по образованню у нас вимоги які були? Це свобода так ахметовських представників? Конечно, заплатили вже. Молодці, Толя, молодці. Горжусь. Ми виглядаємо документи тих людей, які подалися. Сергій Фахова, де Фахова освіта? Щоб отжимали на сьогодні білеті юристи, тому що це буде безконечно. Юристи, він юрист. Державна мова, повна вища технічна економічна освіта. Є в нього? Немає. В нього диплом який? Диплом кого в нього? І спеціаліст. Отримав кваліфікацію спеціаліста, економіст, юрисконсульт. А це не повна. Так,
А це все ж понятно, це технічне. Це не технічне. Ну, ми ж читали. Економічне. Досвід на керівних посадах 5-4 років. Двірник обленерго теж може бути. Товариство, які є претензії до документів, як його там? Юриста, так. ГАПи чи ЄВН? А реєстрація, прописка, де людина проживає? В Донецьку, ти що, в Києві? Юра, подивись. За референдум. В Києві він проживає, там останній він прочитав. Так а що, це ми ще будемо квартиру купувати людині, чи що? А я вже. А я? На комунальних коштів? Буде. Донецька область, Курахівська. Донецька область, Курахівська. Товариство, члени комісії, є претензії з тих документів, які ця людина подала на посаду? Назвіть, будь ласка, фахову освіту. Перечні документів, є трудова книжка. А довідка Служби безпеки України про те, що він входив в ДНР, ЛНР, і його родичі теж не займаються протидійними діями проти народу України. Кваліфікаційні вимоги ми тоді не вистачили. Ви ж були, здається, на комісії. Так, я був. Але тут така велика ситуація. Я коротеньку пропозицію внесу. Враховуючи той факт, що на сьогоднішній момент не тільки наше комунальне підприємство Полтава водоканал претендує більше 5 людей вихідці з Донецького регіону, мене цікавить, чому лише на це комунальне підприємство йдуть ці люди. Чому на інші комунальні підприємства не подавались, не було зацікавлено цих людей. Ми тут і тому для вас, Анатолій Миколаївич, я людина, яка воювала. Підприємство першої категорії. Я вважаю, що це підприємство першої категорії. Хай ці люди покажуть довідку, що вони заборонили територію України. Я цих людей не знаю. Ви можете за них відповідати своєю головою посадою? Я думаю, ми звернемося до Служби безпеки. Так зверніться спочатку. І податкову, будь ласка, щоб там Додатково є декларація. Декларація, Антон Миколаївич, ми подивимося, як люди дійсно працювали. Тому що тільки податковому звіті ми можемо побачити, де, хто як працював. І тому я вас просив особисто, враховуючи той факт, що загинуло 120 людей, і не допускати представників ДНР Донецької Луганської області до конкурсу. У нас є полтавський виш, у нас є фахівці, давайте розвивати інтереси своєї громади. У нас єдина Україна. Анатолій Миколаївич, єдина Україна, пускай ці люди беруть зброю і захищають свою батьківщину. У нас, на жаль, багато в цьому залі не брали участь в АТО. Анатолій Миколаївич, брати участь в АТО і відстоювати інтереси територіальної цілісності, це дві бачки. Бажаю, нас навіть інтереси. Товариство, члени комісії, є претензії згідно того положення, яке ми прийняли до документів цієї людини. А чому ви узнаєте? Яка фахова освіта? Назвіть, будь ласка. Працівників водоканалу до роботи комісії. Чому ви усуваєте їх? Ми не впливаємо на політичне прийняття. Почитайте положення. Де його технічна освіта? Водоканалу хоче чути. Ще раз. Фахова освіта. Фахова освіта. Немає. Є одне питання загальне. Давайте. Значить, тут записано. Стаж безперервної роботи в галузі житлово-комунального господарства не менше 2 років. Обленерго. Це не ЖКГ, це... більше паливне. Приватна структура. Приватна структура. Абсолютно. Я підняв закон ЖКГ. Значить, в принципі, житлово-комунальним послугам відносяться услуги, непосередньо направлені на комфортне проживання людей в жилих і нежилих поміщеннях. Скажіть мені, будь ласка, ТЕЦ, електромережі, поставка городам, яке відношення має к конкретному проживанню? ЖКГ. Яке відношення електрик має космосу или к сантехнике? Почему их учат на разных факультетах? Почему у них разные дипломы и разные квалификации? А мы расширили непосредственно это самое, все возможно, все громадяне Украины. Давайте поставим один диплом гуманитарный, другой технический, и все будем гуманитарием и техникой. Я буду вам компьютерные мережи. Это тоже такие мережи. Теплоэнерго, от у нас, когда они звітуются, у нас на комиссии по ЖКХ, они непосредственно осуществляют комфортное проживание в конкретных домах.
но они не являются виконавцами цих послуг. Но производители этих услуг, те, которые на ТЭЦ сидят, они не звітують ему. А не паливно-енергетичний комплекс. Треба політика. Потому что головой или он представитель ЛНР сказал сюда. Читали норму закона, прямая норма закона. Ладно, это самое говорить. Значить, житлово-комунальні послуги, результати господарської діяльності спрямовані на забезпечення умов проживання та перебування осіб у жилих і нежилих приміщеннях, будинках і споруддах, комплексах будинків і споруд відповідно до норм стандартних порядків. Прямая норма закону. Що таке житлово-комунальні послуги? Якщо ми говоримо, що він должен був працювати в цій сфері, значить він дворник, він в житлово-комунальних послугах. Это самое его право было бы работать. Какие? А юрист, который занимается проблемами энергетики, это не является ни сантехником, ни житлово-коммунальным. Есть в каждом деле своя специфика. Почему мы этого не учитываем? Какие специалисты? Начальник департамента. Да. Я вважаю, что людина не попадает в связи с тем, что у него нет. Що значить зачитала документальне підтвердження? Це особисто його, а цьому вона хуже не ваша. Чи ви пріоритетні? Я скажу, звісно, що є конфлікт інтересів, те, що сказав Едар Петрович. 100%. Правильно. Давайте поставимо на голосування, комісію зараз підняв руки, да чи ні, і все, не готово. Згоден, товариство, хто за те, щоб допустити Гапича Євгена Анатолійовича до другого туру цієї комісії? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Не пропускаємо. Слухайте, ні. Що відбувається? Ще раз, яке рішення відбувається? Ми його не пустили. Не про кого. Ну я вважаю, що це, звісно, невірно. Ну, чесно. Що невірно? Вірно. Ні, так це вірно, ви правильно кажете. Але бачите, три корупціонери сидять. Вони не пропустили документи. Вони отримали, щоб гроші не повертати. Чому ви не звернули? А Айдашні, чому ви не звернули увагу, коли приймали документи? А ми не замічали. Так, може, вибачаю. Перший раз. Щоб і там, і так. Головне, щоб бабки не вражають. Як похвала. А скільки ж цього кандидатів? Проглот. Та то, а долю возять? Якщо кандидат буде не згоден, він може подати нам на комісію ще раз, скажімо так, скаргу, предоставивши документи, що він працював в цій галузі. 100%. Хай подає все, що угодно. Він юрист буде відстоювати свої права. Суди. Хай судиться. Чого ми за нього повинні думати? Буде він судиться. Заява є? Так, вже є інтерес. Грятович, Олег Іванович, особистий листок по обліку кадрів. Є. Біографічна довідка. Судимість є? Про судимість є. Є. Декларація. Що судимість? Ні, ще не встигли. Декларація. Про відсутність судимості. О. Так ви ж по судимість. Олег, це ж він вкрав оці сотні тисяч, так? Останньо його. Олег Іванович, він в боку сидить. Де? Доброго дня. Вітаю. Копія паспорта. Копія паспорта. Є копія паспорта. А де ці представники Донецька, Луганська, Сергія? Чого вони прийшли? Та їх не приважали сьогодні. Чому? Так і зараз це питання. От є виник на слідуючі етапи. Головко теж працівник ЖКХ. Бачите, він мог теж було. Фотографії покажіть. Зробіть кришли говновоски. Зробіть кришли говновоски. Ура. Треба екскурсії зробити.
Ну, честное звание, грамота. Заметьте, полтавская прописка. Я не знаю, как это называется. Вот она, в группу персональных данных. Да. О, ну так нормально. Ну, там не, у нас уже воров достаточно. Беленько привели со своей адресы. Слушайте. Шлуганская, Донецкая привели. У нас местные воры є, Мамай Матковський, дайте їм можливість. Якщо навчання і виявили потрібні знання законодавчих законодавців є. А, і продовження попередження про спеціальні обмеження, встановлені законом про державну службу, про запобігання. Я б дивуюсь, що продовження частини не приймає. Заняття на державну службу та проведення державної служби. Точно, інвалідж, йовки, він же не каже. Ну, тоже, всі документи. Автобіографію зачитай, будь ласка. Так, автобіографія. З 97 по 98 слюсаря аварійно-відновлювальних робіт 3-го цеху з ремонту та експлуатації водопровідних мереж Полтава водоканал. З 98 по 2001 майстер цеху з ремонту та експлуатації водопровідних мереж Полтава водоканал. З 2001 по 2001 диспетчер аварійно-диспетчерського служби Полтава водоканал. З 2007 по 2002 диспетчер аварійно-диспетчерської служби Полтава водоканал, з 2004 по 2010 старший диспетчер аварійно-диспетчерської служби Полтава водоканал, з 2010 по 2011 головний механік Полтава водоканал, з 2011 по 2012 головний інженер Полтава водоканал, з 2012 по 2012 ВО генерального директора Полтава водоканал, і з 2012 по 2016 генеральний директор Полтава водоканал. Тільки за. І ви ще доповніть, що в 16-му році, в травні місяці, тут беззаконно його звільнили. Це адвокат його звільнили чи що? Уважаємо колеги. Ти адвокат чи що? Я мав щастя участвувати в комісії вместе с господином Сирик по поводу, значит, работы господина Петровича на должности генерального директора. По претензии. К нему были претензии, которые не подтвердились. Претензии к его работе со стороны Полтавской областной рады, Полтавской областной державной администрации за время его руководства предприятием официально выдвинуты не были. Ни одной. Это было в процессе, значит, работы комиссии. Кроме того, два года назад или год назад поддержку коллектива, коллектив ему оказал, когда вот тут вот под областной стояли, да. Стояла коммунальная техника, вышел его коллектив, который еще не успели до сих пор разогнать его наступник. Поэтому я хочу обратить ваше внимание на то, что человек закончил свою трудовую деятельность не по причине своего непрофессионализма, а по причине завершения контракта и то самое призначение выполняющего обязанности человека, скажем так, который должен был занять это место. Мы поэтому больше говорим, у вас есть претензии до документов? К документам я просто хочу обратить ваше внимание и охарактеризовать и донести ту информацию участникам, которые я говорю, господин Серик, я не собрал ничего, незаконно, нашей комиссии, члены комиссии, есть претензии до данной кандидатуры? Проверить документы? За специальность нема, за спеціальністю, а туда, значить, нас там году закончились, диплом, виданий Полтавським технічним університетом Критович Олегу Івановичу, за спеціальністю водопостачання, водовідведення, раціональне використання та охорона водовідведення. Якщо немає претензій до документів, вони всі підходять, хто за те, щоб допустити Критовича до слідуючого тура по відбору кандидатів? Хто за? Сестер Милосердя. Хто проти? Утримали сьогодні. Слідуючий пакет. А просто теж подав документи на водоканал? Які? У нього ж два гіровоза їздить, чи що? Я оце не можу зрозуміти, це поки комісія сидить. Хто ж все-таки землю водоканалу вкрав, гектар в центрі міста? Ви можете повідомити? Всі хороші, а хто ж вкрав землю зараз? Курора надо писати. Сльози милосердя України називається благодійний фонд. Я по цьому поводу вам дам інформацію. Та ми їх зараз візьмемо в водоканалі. Пов'язують з Сириком, з головою комісії ЖКХ, але ми поки не можемо зрозуміти. Аліна, юрист його сидить, а ви його господином називаєте, слухайте.
А відселять людей з території Волгодонки. З такими грошами господіни там можуть. Анатолій, діло в тому, що земля там мамая. А асфальтне покриття 860 квадратних метрів. Ну так, по даним юриста водоканалу, це рухоме майно. Згорів і за погодженням з департаментом розвитку комунального майна. Сергій Тимофійович, чого ви не плачете, скажіть, будь ласка. Сльози, сльози, ми не заважаємо, хочемо правду хочемо знайти. Хто землю украв водоканала? Це тема кругла. Що за фамілія? Про відсутність судимості. Асберг Олександр Вікторович.